Підвал 9-поверхівки на архітектора Старова 6Б. Манометр внутрішньобудинкової теплової мережі показує тиск у 6 кілограмів. Зараз слюсар накачав будинок. Тиск у нас 10 на елеваторному вузлі і 6 на будинковій системі. По манометру можна побачити. Представники теплової компанії чекають деякий час. Якщо немає зниження тиску, значить будинок приймається в експлуатацію. Нормальний робочий тиск для елеваторного вузла – 3 кілограми. 10 подають, щоб впевнитися, що система витримає гідроудар або інші непередбачені перевантаження. Сама внутрішньобудинкова система, в якій зараз 6 кілограмів, зазвичай працює при 3. Підіймають до 6 також, щоб виявити слабкі місця. Під час випробувань додатковий тиск утворюють електричним або механічним насосом. Жителів попереджали про гідравлічні випробування, розповіла старша будинку Ірина Шаповалова. Будинок випробування пройшов. Я вважаю, це необхідно для нас. Я вважаю, це за необхідне для нас, тому що ми вже знаємо, що в нас не буде ані поривів, ані інших проблем. І в опалювальний сезон ми увійдемо добре. Такі роботи проводять балансоутримувачі будинків, ЖЕКи, керуюча компанія ОСББ. Стартує підготовка з квітня. Замінюють арматуру на стояках, на теплових вузлах, чистять та міняють фільтри, усувають дефекти на ділянках трубопроводів тощо. Приймають роботи представники теплопостачаючих та теплогенеруючих компаній. На зараз по місту серед будинків, які відносяться до ЖЕКів чи управляючих компаній, кількість підготовлених будинків сягає близько 70%. ОСББ, на жаль, ця цифра значно нижча, тому, як правило, ці будинки готуються десь серпень, вересень, перед початком опалювального сезону. Облтеплоенерго забезпечує теплом понад 1200 будинків, Миколаївська ТЕЦ – приблизно 900. На сьогодні приблизно 50%, десь 400 будинків вже виконали гідравлічні випробування в повному обсязі, але не отримали акти готовності. Є різні критерії. Акт готовності видається при усуненні всіх зауважень у приписі. Здебільшого це наявність ізоляції на мережах, яку балансоутримувачі будинків встановлюють перед самим початком опалювального сезону. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.